розібралися з трагічною подією. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя смілянина Кривенка Дениса Олеговича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Денис Олегович служив старшим солдатом, водієм 3-го аеромобільного відділення, 3-го аеромобільного взводу, 2-ї аеромобільної роти 1-го аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, у бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув 25 лютого 2023 року в результаті обстрілу стрілецької зброї в Донецькій області. Вшануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Дениса Олеговича Кривенка. Родину, шановні сміляни, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. У боях за незалежність нашої батьківщини загинув наш герой, наш земляк, молода людина, який ще жити, виховувати діточок, люблячий чоловік, люблячий син, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Немає слів для втіхи рідним, близьким, покійного. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї смілянської громади, висловлюємо глибоке співчуття родині покійного. Слава Україні! Героям слава! Шановні присутні, рідні, побратими! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проважаємо останній шлях справжнього героя. Сина, батька, чоловіка, брата, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, свою країну. Але одного дня його серце зупинилося. Кривенко Денис – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Відходять наші десантники, відходять наші хлопці, які так мріяли про небо, про те, щоб звідти мати можливість під куполом парашута приземлитися і виконати свій обов'язок, військовий обов'язок. Сьогодні душа Дениса лине на небо. Лине туди, куди він завжди споглядав, у ту височинь. Так, ми сьогодні боремося зі злом. Так, Господь прикладає багато зусиль для того, щоб в наші вуха, в наші серця вкласти те, що кожного із нас місія сьогодні здолати зло. Перш всього у своїм серці. Друге, в зовнішньому світі, сьогоднішній день, коли прийшло на нашу державу, сьогодні ми проважаємо Дениса. Він виконав свою місію. Він лине до Бога. Він лине на небо. Господь йому уготовив Царство Боже. І сьогодні, прощаючись, важко споглядати на рідних, близьких, тому що вони мали надію на нього. Він мав бути опорою для рідних, для мами, для дружини, для сім'ї своєї, для дітей. Але, зваживши баланс своєї родини,
і важливий баланс своєї батьківщини, він виконав місію захисту своєї батьківщини. І це є приклад для кожного із нас. Царство Небесне тобі, побратими. Вічна пам'ять. Герої не марають. Слава Україні! Героям слава! Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим героєм Денисом Олеговичем Кривенком. Thank you.